Санкції дедалі ближче. Сенат США ухвалив закон про оборонний бюджет, у якому передбачені заходи впливу щодо газогону «Північний потік-2». Які це обмеження, кому вони загрожують і як вплинуть на реалізацію проєкту, розкаже Тетяна Логунова. Новини з Вашингтона не стали несподіванкою для офіційного Берліна. Німці очікували, що Сенат затвердить попереднє рішення Палати представників Конгресу. Тепер на документі не вистачає лише одного підпису – президента Сполучених Штатів. Але це вже формальність. Дональд Трамп не раз заявляв, що завізує його негайно. Що буде далі? Після підписання документа Трампом Держдепартамент і Держказначейство протягом 2 місяців повинні визначити перелік компаній та фізичних осіб, які можуть потрапити під санкції. У фігурантів цього чорного списку буде 30 днів, щоб припинити участь у проєкті «Північний потік-2». Під американські санкції можуть потрапити компанії, які займаються прокладкою труб для газогону. Наразі це 2 фірми – швейцарська та італійська. Якщо вони через загрозу санкцій відмовляться від участі у проєкті, будівництво трубопроводу може затягтися і стати дорожчим. Наразі «Північний потік-2» готовий на 85%. Свою позицію щодо американських санкцій офіційний Берлін озвучував не раз. Екстериторіальні обмеження тут вважають неприйнятними і називають втручанням в енергетичну політику Європи. Представники німецького бізнесу вже вимагають від уряду стати на захист європейських компаній і власної енергетичної безпеки. Німеччині не вистачає близько 100 мільярдів кубометрів газу на рік, адже ми отримуємо дедалі менше блакитного палива з Нідерландів, Норвегії, Лівії та Алжиру. Нам потрібен російський газ. Навіть для американського ще є місце. Нам необхідно більше газу. Україні рішення Сенату тільки на руку. По-перше, санкції можуть відкласти запуск газогону в обхід України. По-друге, посилять позицію Києва на тристоронніх переговорах щодо продовження транзиту газу після закінчення 2019 року. Вони відбудуться завтра у Берліні. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».